рукавички. Ці вічні рукавички. Скільки разів тобі казати, щоб ти залишала їх у кухні? Однак, ти ж вважаєш, що звабиш ними молочаря? Ні, не бруши на мами. Повісь їх над мийкою. Клер, цю кімнату не можна запаскуджувати. Все, абсолютно все, що з кухні, це ніби плювок сюди. Вимітайся звідси. І забери свій бруд. Та припини це! Часу. Тебе що? Немає там? Клер? Клер? Не гнівайтесь, я заварювала лікувальні лави для мадам. Приготуй мою сукню. Білу з блискітками. І білу і смарагди. Усі прикраси, мадам. Давай всі. Я сама виберу. І не забудь лаковані туфлі. Ті, які тобі завжди подобались. Ти, напевно, хотіла їх одягнути на своє весілля. Зізнайся, молочар звабив тебе, ти вагітна! Скільки разів тобі казати, щоб ти не плювалася? Нехай твоє плювотиння спить в тобі. Гниє в тобі, дівчинка. Нахились, придивись до моєї туфельки. Ти гадаєш, мені приємно знати, що моя нога обліплена нальотом твоєї слини, випарами твого багна? Я хочу, щоб мадам була гарна. Буду гарна. Гарніша, ніж ти коли-небудь могла би бути. Ну чи ж не думаєш, ти щось таким тілом і таким обличчям можна звабити Маріо. Це кумедний молочар. Він гордує тобою. І якщо він зробив тобі дитину... О, я ж не забув! Жи, дурепа! Мою сукню! Давай, ображай свою мадам.
Ну, спочатку тобі ще говорити про поневіряння мсьє. Зараз зовсім це не на часі. Та дійсно, що не на часі висвітлювати. Що? Мою ганьбу? Мою ганьбу висвітлювати? Що це за слово? Найвизнавніше слово у ваших очах – погроза. Ти думаєш, якщо я запроторила свого коханця до в'язниці, то тепер маю бути в твоїх руках? Ти гадаєш, я не страждала? Я примушувала цю руку поволі, розважливо, без помилок виводити літери листа, який повинен був запроторити мого коханця до в'язниці. Мсьє пошлють на каторгу в Гвіану, я знавісніла від болю, і кохання піду за ним. Білий одяг, Клер, це жалоба королі. А ти? Ти відмовляєш мені в білій сукні. Мадам одягне червону. Гаразд. Мою сукню. Ти мене ненавидиш. Намагайся мене зв'язати. Намагайся не торкатися мене. Що це? Що це за жалюгідний запах? З якої жалюгідної нори він доноситься? Яким це звіром тхне? Ця нора – це кімната служниці, горище! Ми обидві нещасливі. Мені хочеться плакати. Руки! Твої руки відгонять михою. Намагайся не торкатися мене, ти задрипанка. Моє кольє, Хвойдо! Пусти! Твої руки? Твої руки жахливі, твій дотик нечистий. Мене у вас очі блищать. Ви дійшли до краю. Що це за мова, моя мила? Я не розумію, що мені мстить. Ти ж, мадам, не розуміє. Мадам прозріла. Ти відчуваєш, що надходить час, коли ти перестанеш бути служницею? Гостріш кігті? Ти навіть собі не уявляєш, як важко бути мадам, Клер. Ти собі навіть не уявляєш, як мало потрібно, щоб ти перестала бути служницею, щоб ти перестала слугувати. Ти ще намагаєшся насміхатися наді мною? Ну, вияви своє лукавство, вже час. Досить! Ви готові? А ти? Готова. Мені набридло. Ваше постійне приниження. Я вас також ненавиджу. Спокійно, маленька, спокійно. Я вас ненавиджу.
Я вас зневажаю. Покличте на допомогу. Спогади про вашого коханця, може він вам допоможе. Я вас ненавиджу. Коли я вас руки ненавиджу. Я ненавиджу ваші груди, сповнені смердючих зітхань. Ваші груди і слонової кістки. Ваші стегна із золота. Ваші ноги бурштинлі. Я вас ненавиджу. Ви думаєте, що вам можна абсолютно все? Що своєю вродою ви можете врятувати весь світ, а мене викинете звідусіль? Ви можете вживати кращі парфуми, пудру, креми, сукні, а мене всього цього позбавити? Заберись! Молочаря! Зізнайтесь! Зізнайтесь про молочаря! Його свіжість і молодість вразили вас, так, мадам? Тому Соланж змішує вас із лайном. Пусти мене! Клер, чого вам треба? Я кажу, Клер, Соланж, Клер. Так, справді. Клер! Клер! Змішує вас із лайном! Мадам не рахувала бунцлу! Подивіться, як змінюється вона на очі! Подати вам дзеркало, мадам! Я виглядаю в ньому ще краще, тому що небезпека додає мені близько, а тикла! Ти лиш те зря! Знаю! Але зважусь на останнє! Обидві служниці у цьому будинку віддані служниці! Ми вас більше не боїмося! Божись! Іди геть! Щоб знову вам служити, мадам. Я повертаюсь до своєї кухні і знаходжу свої рукавички і запах своїх зубів. Тиха гикавка помильниці. У вас квіти, мадам, а у мене помильниця. Я ж лише служниця. Принаймні мене ви не зможете зганьбити. Усього дараю ви не забрати, але я піду з вами, щоб лишити свою ненависть перед дверима. Юнець! Приїхала моя Люба! Я? Лапи! Лапи, геть! Відкрий свою шийку! Відкрий свою шийку! Тихо! Тихо! Я повертаюсь на кухню, але закінчу свою роботу! Вже спішно. Мама повертається. Одне й те саме. Ніколи не встигаєш чесно підготуватись. І все через тебе. Ніяк не можу тебе порішити. Найбільше часу забирає приготування. Але визирне у вікно. Я кажу, у нас є ще кілька хвилин. Я перевела годинник на кілька хвилин раніше, щоб ми встигли привести все до ладу. Дійшло вечір. Цілий день була за дух. Так. Це нас збиває, Клер. Так. Вже пора. Так. Піду заварю лікування трави. Визирнув вікно. Чи є час?
Знову передивляюся. Я втомилась. Клер, моя маленька, визирни у вікно. Я втомилась. Завжди одне й те саме. Ми нічого не встигаємо. Мені ще треба дочистити сукню, мадам. Клер, що з тобою? Місто свого обличчя. Будь знову її сестрою. Я більше не можу. Це світло, воно мене виснажує. Соланж, а що якщо люди з будинку навпроти, вони... Що нам до них? Ти ж не хочеш... Робити це в теорії. Заплющи очі. Відпочинь. Солаш. Якщо я кажу, що я втомилася, це тільки тому, що так мовиться. Давай без істерики. Не треба на мене тиснути. Я просто хотіла, щоб ти відпочила. Ти мені краще допомагаєш, коли відпочиваєш. Я не зрозуміла. Якби ж я могла. Але спробуй пояснити. Це ж ти почала тим закидом щодо молочаря. Думаєш, я не втягнула? Якщо Маріо... Соланж! Якщо молочар говорить ввечері мені сараміцькі речі, то певно він говорить їх і тобі. Краще подивилась би, чи все в порядку. Ти щаслива, що можеш перемішувати все, що тебе ображає. І навіть подробиці нашого приватного життя з... З чим? Ну, давай, назви це. Що хочеш сказати, з нашим ритуалом? Туфлі. Зараз зовсім не час сперечатися. Соланж, вона повертається. Цього разу мадам майже у нашій жмені. Я тобі так заздрю. Ти бачила обличчя мадам, коли вона дізналася про арешт коханця? Зрештою, хоч раз я зробила добру справу. Огося, якби не я, якби не мої анонімки, б ніколи не побачила такої чудової вистави. Мадам у сльозах, а мсьє в кайданах. А може мадам помре? Вона сьогодні вранці ледве підвелася. Тим краще, хай здохне. Більше не буду змушена повертатись на ту мансарду злиденну. До придурків, лакея та кухарка. Я люблю нашу мансарду. Ти її любиш на зло мені. Ті, що її ненавидять. Соланж, визирни в вікно. Ніч на то темна, я нічого не бачу. Що я кажу? Я любила нашу мансарду. Тому що її убоство не вимагало від нас жодних зусиль. Там нічого не змушувало робити нас красиві жести. Заспокойся. Ув'язниці ти також можеш удавати із себе твою королеву. Марію Антуанету, гуляючи поночі по мешканні. Ти здуріла? Я ніколи не гуляла поночі по мешканні. Що ти кажеш, люба дівчинка, ніколи не гуляла? Ніколи не закутувалась у штору або в мережу не покривала? Ніколи не передивлялась у дзеркало?
не вонючилась на балконі у другій ночі, вітаючи людей, що зібралися під вікнами, ніколи. Соланж! Можна видавати себе, що ти сновида. Ми зайшли досить далеко. Можеш мені зізнатися, Соланж, ти кричиш. Говори тихіше, мадам може повернутися в будь-яку хвилину. Залиште завіси. Я закінчила. Не люблю дивитись, коли ти так робиш. Між іншим, так само робив месьє, так? Того ранку, перед арештом. Підглядав за поліцією. Найбезневиннішому році ти бачиш поробовці. Посміхайся. Ви хочете в'юдити мене? Мене ніхто не любить. Нас ніхто не любить. Вона добра. Мадам добра, мадам нас любить. Мадам нас обожнює. Любить нас, як свої крісла. Як рожевий фаєм свого унітазу. Як біде. А ми себе любити не можемо. Бруд це наш. Не любить бруду. Ти думаєш, я з цим погоджусь? Чи буду щовечора грати з тобою в гру, а потім повертатись до ліжка, до клітки? Соланж, ти... Я тебе прошу, говори тихіше. Мадам повертається. Говори про доброту, мадам. Доброту? Так, як легко їй бути доброю. І чуйною. І усміхненою. Чому ні, коли ти гарна і багата? А от бути доброю, коли ти служниця? Ти повинна задовольнятися тим, що під час прибирання можеш бавитись у театр. І дозволяти собі найбільшу розкіш. Історичну прогулянку нічними апартаментами мадам. Соланж, я не розумію. Я тебе не розумію. До чого ти це все хилиш? Якщо хочеш знати, то я теж дещо можу про тебе розповісти. Ти? Я. Ти? Я, а хто ж іще? Ну, зрештою, після всього... Всього? Чого всього? Що ти маєш на увазі? Клер, я тебе ненавиджу. Я тебе також. Але для того, щоб тебе образити, мені не потрібно вдаватися до молочаря. Хто з нас двох кому погрожує? Що? Вагайся. Ну, давай. Вдар перше. Ну, ще боїся. Ти не смієш мене звинувачувати в найгіршому. В тому, що я писала доноси до поліції на мсьє. Так. Я написала безліч страшних казок дивної краси. Наша мансарда була закидана купами паперу, чернетками листів. Згадай, як вчора ти удавала себе мадам в білій сукні. І вже уявляла, як потайки пробирайся на корабель, щоб попливсти у заслання в... Ламартін'єр! Так. Так. Разом з мсьє, твоїм коханцем, прощавай, Франція! Прощавай! Прощавай! З коханцем на острів диявола! Який чудовий сон! А вже в нас на горищі ти променіла від щастя. Коли ти уявляла, що ти можеш висвітитися, ти була щаслива, немов велика гетера, що можеш висвітитися, підтримуючи негідника злодія, витирати йому чоло, підтримувати його, віддаватися вартовим, щоб домогтися для нього хоч найменших піль. Чи ж це не ти щойно хотіла скласти компанію, Клер? А я не сперечатимусь. Я підібрала цю історію там, де ти її залишила. Тільки не так зажерливо, як ти. Зрештою, вже на горищі. Там, поміж листів, ти хиталася, немов на кораблі. Не бачила ти, що з тобою коїлося. Мсьє за ґратами. Ми тішимось.
Зрештою, уникнемо тепер його купинів. Ну, тобі легше буде уявляти його ноги, його ходу, його торс. А? Віддавалась Люба, що засланця, ризикуючи, що накличеш на нас біду. Як це? А так! Для того, щоб мені написати доноса до поліції, мені треба були факти дати. І що я зробила? Що? Я рилася в паперах мадам, щоб віднайти славнозвісне листування. І що? А те, що ти? Ти хотіла ці листи залишити собі. Ти знаєш що? Вчора на нашій мансарді лежала поштова листівка, адресована від мсьє мадам. Я знайшла її. Ти не спориш мої крича! Це не обов'язок! Я навіть не дивуюсь твоїй дерев'язковості, Клер! Я просто обережна! От ти, Клер, коли я поставила на карту все! Коли я влазила рачки, похилила ламаючи замок секретаря, щоб знайти беззаперечні докази для звинувачення, ти! Сп'яніла від кохання, ти мене покинула! Клер! Я поставила дзеркало так, щоб хідні двері впадали в око, я стояла на сторожі! Це неправда! Тому що ти була в будь-яку хвилину готова відскочити в глиб кухні, якщо прийде мадам! Брешеш, Клер! Я пильнувала коридор. І мало тобі було того, що мадам може зайти будь-яку хвилину, так ти ще й хиталася на кораблі, ти перетинала екватор, подорожувала океаном. А ти, Клер? Що? Ти хочеш сказати, що ніколи не марила про місьє? Що не віддала його, правосуддю, аби він прислужився твоєму таємному задумові? Я не сперечатимусь. Але я ненавиджу тебе з інших причин. І ти їх добре знаєш. Я тебе не боюсь. Не сумніваюся у твоїй ненависті, але слід тобі остерігатися. З нас двох я старша. Ти хотіла її вбити. Ти мене звинувачуєш? Соланж, я бачила. Я бачила, і мені стало страшно. Розумієш, мені стало страшно. Тому що коли ми граємось в ритуальні ігри і я граю мадам, я закриваю постійно руками шию, тому що ти цілиш у мене, заміряючись на мадам. Я в небезпеці. Так, пробувала. Бо більше так не могла. Все для тебе. Коли я бачила, як ти задихаєшся, задихалась так само, роз'їдена солодкістю, спалена ядучістю цієї жінки. Можеш мене зневажати? Я занадто тебе люблю, Клер. Але якби я її вбила, ти б перша виказала поліцію. Соланж. Чого ти боїшся? Йдеться ж про мене? Соланж, ти моя старша сестра. Моя люба сестричка. Послухай, я не мала рацію. Я нікого не збивала. Мадам повертається. Я перелякалася. Мадам відвернулася. Вона дихала так повільно і простирадло ворушилася. Мадам спала. Мовчи. Ні.
хочу, щоб ти знала, яка в тебе сестра. З якої глини її виліпила. Я хотіла її задушити. Соленш, ти повинна подумати про небо і про те, що буде потім. Потім нічого нема. Потім нічого не буде. Я більше не буду падати навколішки. Клер, краса мого злочину повинна була викупити вбогість моєї розпуки. А потім я підпалила в цей бут. Соленш, вогонь може згаснути. Поліція тебе знайде. Ти знаєш, що чекає на підпалювача? Я знаю абсолютно все. Я оком і духом біля замкової шарки. Не було служниці, яка підслуховувала більше, ніж я. Я підпалила цей будинок. Підпалювачка, боже, який заголовок на газету! Підпалювачка! Соленш, ти мене душиш! Мені душно! Тік! Я його тимчасово звільню. Якщо так, все пропало. Ти сама бачиш. Оскільки месьє вільний, він почне дошукуватись. Ось будинок догори дном переверне, щоб знайти доносчика. Не знаю, чи уявляєш ти, що нам загрожує. Я робила, що могла, аби витягнути щасливий квиток. Ти добре впоралась. Чудово в нагоди стали твої доноси, твої листи. А от коли розпізнають почерк, ось тоді побачиш. Якщо ти вже така спритна, то треба було тобі кінчати з мадам. Але ти перелякалася. Що нам лишається? Жити як досі і заново розпочати гру. Я переконана, що залишились сліди. Сліди залишаються завжди. Бачу безліч слідів, які ніколи не спроможна затерти. Вона про це дізнається, що ми одягаємо її сукні, наслідуємо її рухи, що саме нашими махінаціями було роплетено її коханця. Вона все перелічить, Клер. Фіранки, на яких лишились сліди твоїх рук, дзеркала, позначені моїм обличчям. Все пропало через... твою незграбність! Все пропало, бо ти не мала сили, щоб... щоб убити! Я ще знайду ці сили. Де? Я перебувала далі, ніж ти. Десь в далекому краї, вище за вершечки дерев. А ти... ти не спроможна ні на що. Тебе і молочаря вистачить для того, щоб ти втратила голову. Бо ти не була так близько біля мадам. Ти не бачила її обличчя, Клер. Не довелось тобі бути вічна річ з її сном. Сили полишили мене. Щоб сягнути горло мадам, потрібно було зірвати простирадло, яке хвилювалось на її грудях. Так, простирадло було тепле, а ніч темна. Бо ти, Соленш, неспроможна на жахливий вчинок, але
Нам і не вдасться. Не вдасться. І ти це добре знаєш. Кардинал! Так. Говоримо спокійно. Кардинал. Досить з мене всього. Я не хочу більше бути павуком, смітником, нікчемною черницею без Бога, без родини, мати кухню замість вівтаря. Я нікчемна лялька, навіть у твоїх очах. Клер, ми непокоїмось. Мадам не повертається, я теж більше так не можу. Я б хотіла тобі допомогти, але знаю, що пробуджує огиду в тобі, знаю. Тому що ти, Клер, пробуджуєш огиду в мені. Любити одне одного в спільному ярмі – це означає не любити зовсім. Бо любити надто сильно, але досить з мене жахливого відображення в дзеркалі, яке доносить до мене мій власний образ. А ти, це я відгоню тобою. Ти – мій жахливий сморід. Я здобуду собі корону. Тепер я тебе пересилю. Але ніколи… Замовч! Подай шпильки! Обери цибулю! Почисть моркву! Подай рушника! Помий підлогу! Тепер я буду керувати! Сестричко! Помовч! Ти мені допоможеш! Клер, ти ніколи не зважишся! Ти не розумієш, наскільки все серйозно, Клер, і прості же! Коли я буду зіслана, ти попливеш за кораблем. Удвох ми станемо одвічно парою злочинниці і святої. Тоді, Соланж, ми навік станемо одвічною парою злочинниці і святої. І тоді ми станемо звільнені. Присягаюся тобі, звільнені! Я з тобою. Лиш мене. Спочи. Більше. Спочи. Більше, добре. Спочи. Згаси світло. Мені соромно, Соланж. Заспокойся. Мені соромно, Соланж. Клер, довірся мені. Коли ти заснеш, я донесу тебе нагору. На горище покладу до ліжечка і розтягну. Довірся мені, спочи. Соланж, Клер, спокій. Соланж, послухай, Соланж. Спою, я тобі розповім казку. Знаєш що, Соланж? Що, моя ягодятка? Таке чудове волосся. Таке чудове. А її волосся? Не говори про неї. Знаєш, штучне волосся. А пам'ятаєш? Пам'ятаєш, Соланж, як ми вдвох з тобою під деревом і виставили ноги на сонце? Я біля тебе. Я твоя старша сестра. Ні. Ні, жодної слабкості, ні. Ні, треба щось з'їсти. Встань, допоможеш мені. Кардинал. Так, кардинал. Так, треба бути веселими і сміятись. А зараз співай, як колись. Сміймося! Треба бути веселими і сміятися, наша трагічність викраде нас крізь вікно! Маленької ліжечки.
Скільки? 10. 10 таблеток гардиналу. Клерела, ти не зважишся. 10. 10. 9. Замало, більше виблює. 10. Запах трави чим крутіше, зрозуміла. Турботи, моя Соланж, у той час, як з месьє поводиться, як із злочинцем. Соланж, тобі і твоїй сестрі я дам ще один доказ своєї довіри. Я втратила надію. Цього разу месьє насправді заарештували. Нехай мадам не приймається. В'язниці не такі, як за часів революції. Що з того? Якщо в моїй уяві месьє зазнає найлютіших тортур, я зламалася. Мадам, у вас руки замерзли. Я зламалася. Цілий вечір блукала коридорами, бачила крижані голови, вузькові фігури, мармурові обличчя. Але мені вдалося побачити месьє. Правда, лише здалеку. Я подала йому знак пучкою пальців. Месьє! А потім бачила, як його повели два жандарми. Жандарма? Можливо, це були звичайні поліцейські, мадам. Ти знаєшся на речах, про які я не маю уявлення? Жандарми чи поліцейські досить того, що вони повели месьє. І що я не була у дружини судді. Клер! Вона заварює лікувальні трави. Нехай похлапиться. Добре, мадам. Вибач, моя Соланж, що я прошу настою трав у той час, як з месьє поводиться, як злочинця. А він залишився на самоті, без їжі, без тютюну, без нічого. Люди не уявляють собі, що таке в'язниця. Їм бракує уяви, а в мене її занадто багато. Моя вразливість завдає мені невимовних страждань. Маєте щастя, ти і Клер, що ви одні на світі. І таких нещасть рятує вас скромність вашого стану. Скоро з'ясується, що месьє невинний. Бо він і є невинний. Але винного чи невинного я його не залишу. Ніколи. Ось почему можно распознать кохання. Месьє невинний. А навіть якби він був винний, я стала б його спільницею. Я пішла б за ним до Гвіани, або навіть у Сибір. Завдяки цій дурнуватій історії я усвідомила у собі силу власного почуття. Я, можливо, проникну у секрети чортової поліції, яка тут у моєму будинку керує незримими шпигунами. Нехай мадам не побивається. Розплутували гірші справи у суді Олександр Прованс. Я майже щаслива. Я хочу палити сигарету. Я майже щаслива, Соланж. Ніколи, мадам, не дістане того зволу. Ні дружини, ні сестри. Ні матері не отримують дозволу супроводжувати
бандитів. Звідки ти це знаєш? Я обійду всі заборони. Я не відступлю ні перед чим. Я удався до усіх засобів. Мадам, ви відважна. Ти мене ще не знаєш. Досі ви мали справу, ти і твоя сестра з жінкою розбещеною увагою та чуйністю. Але я саме зараз дорогожить кинуті каприси. Я сильна. Ешафот місці не загрожує, зрештою. Але добре, що я піднушся до цього рівня. Це дуже добре. Я ж кажу, що завдяки цьому я проникну у секрети чортової поліції. Ну так, я якраз почала розповідати справу значно гірше, ніж місьє. Гірше справу? Так. А що ти можеш знати про справу, місьє? Нічого, окрім того, що ви розповідали. Гадаю, що нічого страшного тут нема. Щось ти плутаєшся? Ти ще ходиш на суди? Ні, читаю статті в газетах. Я якраз розповіла справу. Так, про людину, яка скоїла щось значно гірше. Месьє звинувачують в абсурдній крадіжці. Дурні. Такі ж дурні, як і автор анонімок, через які його заарештували. Мадам, вам потрібно спочити. Не треба мене жаліти, я не хочу спати. Мене дратує ваша послужливість. Та послужливість, яка за стільки років таки не стала насправді щирою. Якщо мадам хоче сказати, що вона... Нічого не стала... я не хочу сказати. Мадам, хочу подивитися рахунки. Ти що, здуріла? Ти гадаєш, у мене зараз рахунки в голові? Я прагну залишитись наодинці зі своїми стражданнями. Розумію ваш бій, мадам. Це не означає, що я хочу оббити стіни крепом, але... Ой. Мадам, підкладка подивилась. Завтра ж віднесу до кушніра. Як хочеш. Шкода клопоту. Але я вже застара, Соланж. Правда, я стара? Мадам, знову повертаються чорні думки. Так, думки мене жалобні, це правда. Я розумію, що ви не повинні зі мною переживати за мою жалобу, але якщо цей будинок здається вам надто смутним... О, мадам! Скажи, чи були ви зі мною зовсім нещасливі? О, ну ви ж мені немо доньки. Мадам. З вами моє життя не буде таким, як колись. Ми ніколи не забудемо вашу доброту. А давайте поїдемо на село. Будемо там вирощувати квіти. Але ж ви не любите бавитись. Такі молоді. А ніколи не смієтесь. Там нам буде спокійно. Я буду дозволяти вам зарядувати. А мої сукні вже ні на що не придатні. Я полишаю світське життя. Липа готова. Прощавайте бали, прийоми, театри. Все це успадкуєте ви. Лишіть собі своє вбрання, мадам. Що ти казала? Я кажу, що мадам повинна справити собі ще краще вбрання. Я щойно пояснила твоїй сестрі, що мені потрібен буде чорний костюм для побачень у в'язниці. О, це не означає... Мадам буде виглядати у ньому надзвичайно елегантно. Ти так вважаєш? Так. Ну, я поготова, мадам. Я зараз вип'ю поставу. Я дарую вам усі свої сукні. О, ви собі навіть не уявляєте, з яким благоговінням ми ставимось до ваших сукнів. Ми повистигли, мадам. Ми лише куточком ока можемо посирати на ваші сукні. На більше не маємо права. Але я позіпіні лише знуджують, мадам. Моє чудове захоплення. Найгарніше. Я дарую тобі її. Мадам, справді хоче мені її подарувати? Звичайно. Я повинна подякувати, мадам. Ти давно дивилась на цю сукню з захопленням. О, я завжди соромитимусь одягати її. А тобі, Соланж, що ж тобі подарувати? А візьми? Візьми мою шубу! О, парадне манто! Це манто мадам одягає на великі свята. Маєте щастя, що дарую вам сукні. Якщо мені щось закрутить, мушу купувати. Але зараз я замовлю ще найдорожчу, щоб жалоба за місьє була якомога показніша. Мадам, ви така щедра. Ні, не дякуйте. Мені приємно робити людей довкола себе щасливими. Ці листи.
листи, про які знала лише я, Соланж. Так, мадам. Що? Ти вклоняєшся, Клер? Які ви смішні. Я й не думала, що ви здатні на такі жарти. Липа, мадам. Соланж, як викликала тебе, щоб запитати? Ти часом не знаєш, хто міг би бути авторами тих анонімок? Ну, ти, звісно, уявлення не маєш, як і я. Але скоро все з'ясується, тому що я зажадала, аби дослідили почерк. А хто відклав телефон у слухавку? До мене дзвонили? Це я? Це коли месьє? Месьє? Яке месьє? Коли месьє дзвонив. Що? Месьє дзвонив із в'язниці? І ви нічого мені не кажете? Ми хотіли зробити вам несподіванку. Що? Звільнили. Тимчасово. Він чекає на мадам у ресторані Більбоке. Всі звільнили. І ви нічого мені не кажете. Соланж! Таксі! Швидше, таксі! Напаклався ж! Лети! Шубу! Клер! Та ви що, тут усі подуріли? Чи це може я? Клер, коли він дзвонив? За 5 хвилин до того, як мадам прийшла. Так треба було мені сказати. Липа вистигла, а ще не говорю. Всі був дуже спокійний, мадам. Він завжди такий, що він казав ще? Він сказав, що суддя тимчасово звільнив його. Хіба можна вийти із палацу правосуддя о півночі? Хіба вони так пізно працюють? Часом набагато довше. Ах, набагато довше. Ви звідки ти можеш це знати? Я трохи знаюся на цьому. Я читаю детективи. Дивна ти, дівчина, Клен. Нехай похапиться. І не забудь пропадати підкладку в моєму манто. Завтра ж занесу до кушніра. Рахунки. І сьогоднішні рахунки. У мене є трохи часу, я можу їх перевірити. Це справа Соланж, мадам. Ах, правда, щось у мене в голові поморочиться. Ану, підійди на сюди. Клем, ти що, вживаєш косметику? Я. Яка смішна, я не думала. А для кого ти фарбуєшся, то зізнавайся. Я взяла трохи пудри, мадам. Ну, це не пудра, це рум'яна. Уже північ, а вона не повертається. Тепер і важко спіймати таксі, мадам. Я втратила відчуття щасу. Я жалію відчасу. Мадам, вам треба спочити. Я піду підігріла, мовить світ. Не треба. Я не хочу пити. Сьогодні вночі я буду пити шампанське. Але трохи липового цвіту. Клем, спочинь. Я сьогодні буду пити шампанське. Зачекайте, мадам. А ви йдіть нагору до себе. А що це за будильник? Я ніколи його не бачила. Звідки він? Це наш кухонний будильник. Але звідки він узявся? А він завжди стояв на полиці. Я його ніколи тут не бачу. Це Соланж поставила його. Це коли ми прибирали. Так, вона не довіряє іншим годинникам. Ця дівчина просто втілення пунктуальності. У мене найвірніші служниці на всьому світі. Ми вас обожнюємо, мадам. І слушно робите. Чи було колись таке, щоб я для вас не зробила? Мадам, одягай нас, мов принцес. Мадам, опікується нами, мною і моєю сестрою, завжди плутаючи нас. Мадам, дозволила жити нам разом, мені і моїй сестрі. Таксі! Таксі! Таксі приїхало! А що ти там кажеш, Клер? Я перераховую собі добродійні вчинки, мадам. Скільки гонору, стільки гонору і стільки недбальства. Обсипають меблі клітами, а забувають витерти пилюку. Мадам, випийте на стіль, навіть якщо він вистиг. Ну ти що, хочеш мене доконати цим зіллям? Сьогодні вечір я питиму шампанське.
липовий цвіт у часті святкових сервіз. Ну, з якої це нагори? Але, мадам! Спочив. Месьє на волі. Месьє на свободі. І я скоро його побачу. Мадам! Мадам! Утікає! Мадам! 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 Добра! Мадам! Гарна! Мадам! Чуйна! Мене невдячні! Ми щовечора молимось за нашу мадам. У нашій мансарді, так як вона нас вчила, ми ніколи не підвищуємо голосу одна на одну в її присутності. Ніколи не називаємо одна одну на ти. Бо мадам добра, мадам гарна, мадам чуйна. Мадам дозволяє нам щонеділі купатися у її ванні. Іноді дає нам цукерочку. Мадам обсипає нас зів'ялими квітами. Мадам розповідає нам про все, щоб ми були ревнивими. Бо мадам добра, мадам гарна, мадам чуйна. Не випала! Природня. Можна було сподіватись. Гарно ж ти працюєш, Клер. Хотіла б я на тебе подивитися, якби ти була на моєму місці. Мадам утекла. Вона зараз побачить із місьє і про все довідається. Все пропало, Клер. Я розчинила кардинал у завареному настої. Вона його не випала. Я що в цьому винна? Завжди одне й те саме. Послухай. Тебе хтось тягнув за язика говорити про звільнення всіє. Я робила все, щоб могла, щоб прикусити язика, але... Щоб тобі стачило часу, Клер, я спускалась сходами, як повільніше. Я шукала найменш юрмливі вулиці. Та скрізь натикалась на скупчення вільних таксі. Я не могла від них утекти. Врешті-решт я знайшла одне. І щоб тобі стачило цього часу, я все робила, щоб його зганьбити. Але ти все зіпсувала. Клер, нам лишилося лише втрачі, втікаємо, збираємо речі, втікаємо, Клер! Всі наші хитрощі пішли на марне, нас проклято! Проклято? Так. Знову говориш дурниці! Ти прекрасно розумієш, про що я. Навіть не живі речі, всі вони всі проти нас. Ти дійсно думаєш, що речам більше нічого робити? Більше нічого не роблять, вони зраджують нас, ти не бачила, але я бачила, як вони хотіли все розповісти, мадам, згадай, як наші власні вуста, вони як після телефонного дзвінку, вони все розповіли, мадам, вони не хотіли, але самі розповідали. Ти її випустила, Клер. Ні, ми в нещасті, послухай, ти не бачила, але я бачила, як вона робила викриття за викриттям, ти розумієш? Ти розумієш це? Клер. Вона дізналася, що ми читаємо детектив. Вона побачила сліди рум'ян на моїх щоках. Вона побачила подру на туалетному столику. Вона все дізналася. Ми прокляті. Клер, нам лишилося втеча. Тікаємо, збираємо речі. Параплавом, залізницю. Нам нема куди тікати, нам нема куди тікати. Я не можу навіть валізку підняти, в мене немає сил. Байдуже. Тікаємо звідси, Клер. Тікай, нам немає куди, ми бідні. Заберемо. Гроші! Я не дозволю! Бо в мене злодійки. Поліція нас знайде. Гроші нас викажуть. Нас будь-яка помилка може нас знищити. Я все чорти візьмуть. Повинен бути вихід з цього. Прокляту. Клер. Сподіваюсь, ти розумієш, що ми не можемо довго тут залишатись. Під страхом.
Клер, мадам і місьє вранці повернуться. Вони довідаються, хто писав анонімки. Вони довідаються про все. Ти не бачила її, яка вона розпромінена спускалась сходами. Сходила, немов переможець. Уся її краса буде живитися нашою ганьбою. Її сукня – це рум'янець нашого сорому. Її шуба – вона забрала свою шубу. Я так стомилася. Звичайно, слушна пора, щоб мадам себе пожаліла. Тендітність мадам дає про себе знати. Я втомилась. Адже завинили служниці. Мадам невинна. Як це легко бути невинною, будь ласка, мадам. Але я, якби і вирішила отруїти мадам, довела б цю справу до кінця. Соланж. Аж до кінця. Цей липовий цвіт, який мадам насмілилась не випити. О, я б роздерла ті щоки, аби залити його до горла, мадам. Мадам побивається смерті від моєї руки у той час, як я була готова просити її про це навколішки, побожно складаючи руки і цілуючи краєчок її сукні. Не так легко з нею покінчити. Ви так гадаєте? Я б зуміла отруїти життя мадам. Мадам сама б просила мене про отруту. Так чи інакше, життя б їй обридло зовсім. Клер? Чи Соланж? Як мене дратує, що я увесь час вас плутаю. Клер? Чи Соланж? Як ви мене злостите? Ви винні у найгіршому зі злочинів. Мадам насмілиться повторити. Я кажу, що ви винні у всіх наших нещастях, у найгіршому зі злочинів. Я забороняю тобі, Клер, звинувачувати нас у певному злочині. Адже ніякого злочину не було. Тобі потрібно було його вигадати, оскільки... Хочеш мене образити? Гаразд! Thank you.
насміхається над нами, вважає нас ревнивими та божевільними. Давай, ображай. Мадам гарна. До образ. Я сказала, до образ. Мадам гарна. Ти що, вважаєш, що я вдягаюся у ці сукні для того, щоб вислуховувати співи про мою вроду? Я сказала, проклинай мене, ображай мене, до образ. Ви блискучі, я ніколи не зважуся. До образ! Допоможіть мені. Я ненавиджу служницю, цю нікчемну, дріботну породу. Служниці взагалі не належать до роду людського. Ці липучі, гидкі створіння. Сморід, сморід просякає вам. Я розумію, що без служниць не можна обійтися, так само, як не можна обійтися без могильників, без очисників грібних ям, без поліцейських. Далі нічого не поробиш. Увесь цей гарний світ смердить. Далі, далі. Ви, ваші вуста. Ваші немодні бюстгальтери, ваші тіла, що заношують наші дахи, ви жахливі, ви смердючі. Далі, далі. Ви липкі, неприємні. Сморід, який розноситься в кімнатах, коридорах, пролізає в уста. Це все роз'їдає. Я більше не можу. Я більше не можу. У мене більше немає інших слів. Я вичерпала всі ліки. Я більше не можу. Давай. Давай. Ображай. Дозвольте мені вийти. Звернемось до всього світу. Нехай дивляться. Нехай нас нарешті вислухають. Повернись до мене. Я вже в трансі. Солодра. Тільки тіло собі як горниця. Мала. Соланж. Помовч. Ще нас і так. Розкішний поцінь. Для себе. Володи.
що ти виробляєш? Повернись. Я? Це закінчую. На коліна. Соланж. На коліна. Соланж, це вже занадто. На коліна! Нарешті я знаю, в чому моє призначення. Ти хочеш мене вбити? Я спроможна на все. Нас засуджували. Мовчи. Повинна корити злочин. Не рухайся! Ти дозволила мадам утекти. О, з якою ненавистю я хотіла плюнути в її обличчя. Мадам упивається шампанським. Не рухайся! Не рухайся! Смерть уже близько і чигає на нас. Соланж, дозволь мені піти. Забороняю. Можливо, спільно із мадам ми знайдемо засіб визволити мою сестру і одночасно заслати мене на смерть. Що ти хочеш зробити? До чого це все приведе? Відповідай мені, Клер. Облиш мене. Я більше не маю сили. Тоді далі я піду сама. Сама. Соланж. Сама, моя люба. Соланж. Клер дозволила мадам утекти у той час, як мала усі шанси у руках. Тепер я покінчу з цією боягузкою. Та на лінову. Задушена. Голими рукавичками. Прошу вас, мадам, не вставайте.
Мадам, буду звертатись до мене. Мадемуазель Соланж. Тому що я це зробила. Мадам Месія називатимуть мене. Мадемуазель Соланж. Лемерсьє. Мені лишилось лише жалоба по моїй покоївці. Біля воріт цвинтаря усі люди проходили повз мене. Вітались так, немов би я належала до її родини. Я й сама кажу, що покійниця була членом моєї сім'ї. Покійниця жартувала зі мною до самого кінця. Мадам, я стою перед вами з піднесеною головою. Ні, інспектори, ні, месія. Інспектори ніколи не дізнаються, що я, що ми зробили, і хто був спільником у моєму злочині. Сукні лежить їх собі, мадам. Моя сестра і я маємо власні. Ті, які ми одягаємо вночі крадькома. Я маю власну сукню. Я ношу червоний одяг жінок-злочинниць. Месія сміхається. Месія, я вас розсмішила. Месія, хочу сказати, що я здуріла. Споживоїла. Хочу сказати, що служиці ніколи не достатньо такту, аби вона повторювала жести. Прийняті лише у високому товаристві. Месія мені пробачає. Месія, втілення доброти. Ви збагайте зі мною у красі думок. Але я осягнула красу найвищу. Найдикішу. Мадам, ви нарешті помітили, що я самотня. Тому що я дійсно самотня. Жахливо. Я могла б бути більш жорстокою. Але вистачить мене на доброту. Мадам похолоне зі страху, але швидко прийде до тями серед своїх квітів, парфумів, суконь. Та біла сукня, яку мадам одягала на бал в опері. Серед своїх коштовностей і коханців. Та, яку я їй ніколи не давала одягти. Тому що я маю лише сестру. Так? Насмілюсь говорити про сестру. Так, насмілюсь, мадам! Хто? Хто може змусити мене мовчати? Хто? Хто мені скаже, моя дитина? Я була на службі. Я робила все, що належить служниці. Посміхалась до мадам. Гнула шию, стоячи ліжко. Гнула шию, чистячи підлогу. Гнула шию, чистячи городину. Підслуховувала замкову шпарку, підслуховувала за мадам. Я стою рівно перед вами. Рівно і міцно, тому що я вбивця. Я мадемуазель Соланж. Мадемуазель Соланж Лемерсьє. Хто мене змусить мовчати? Шкода вас, мадам. Мені шкода вашої ніжної шкіри. Ваші маленькі вуста. Ваші маленькі долоні. Так. Я паршива лися. Ось мої судді. Я у руках поліції, Клер. Вона справді дуже, дуже любила месьє. Ні, я нічого не скажу.
у присутності свідків. Ніхто не дізнається нічого. Ця справа стосується лише нас. Це наша спільна темрява, моя маленька, лише наша. Я нічого більше не скажу. Ні слова. Лише те, що цього разу Соланж довела свою справу до кінця. У червоному плащі. В оточенні поліції. Ходить між покутниками у чорному. На балкони, громадяни! На балкони! Зараз полудня. У руках вона несе 9-футову поминальну свічку. Кати де? Прямо за нею. Шепочу їй на вушко. Любовні закляття. Клер! Кати де прямо за мною! Кати де прямо за мною! За ним у процесії підуть усі слуги, які відпровадили Клеру до місця останнього спочинку. Вінки, квіти, хоругви, дзвони б'ють. Який розкішний похорон. Гарний, правда? В чорних фраках, але без оксамитових лацканів. Несуть вінки. За ними крокують лакеї в атласних штанях і білих панчохах. Теж несуть вінки. Далі камердинери і жінки з гарні прислуги в наших кольорах. Всі несуть вінки. За ними швейцари. Делегація небес. Я веду всіх. Мене веде Кат. Натовп кричить. Я бліда, іду на смерть. Клер, моя бідна мала Клер. Ні, мадам, це зайве. Я слухаю лише поліції. Лише поліція мене розуміє. Поліція також належить до світових щупальців. Зараз я мадемуазель Соланж. Жінка Ламерсьє. Мадемуазель Соланж Ламерсьє. Славнозвісна вбивця. Клер. Ми загинули. Клер, подай мені мій заварений настій. Вже всі сплять. Пізно. Закінчуємо. Я сказала настій. Ми обидві конаємо від утоми. Закінчуємо. Ти думаєш, тобі це обідеться так дешево, моя служниця? Але... Помовчи! Це я розпоряджаюся
Ні. Соланж, ти зашкодила. Нам потрібно тікати. Зберемо речі. Клер, у цьому будинку все отруєне. Залишся! Що не бачиш, я втомилась. Я вся бліда. Боягузка, ти повинна слухатися мене. Повторюю. Чуєш? Зробиш, як кажу. Тепер ми вже зовсім на краї. Треба з цим всім закінчувати. Коли ти будеш у в'язниці, ніхто не знатиме, що я в тобі. Ми будемо вдвох. Ти повинна бути сильна. Коли настане темрява, ти носитимеш мене в собі, як скарб. І тоді ми будемо звільнені. Ми будемо веселі і гарні. Повторюю! Говори. Але тихо. Мій липовий цвіт? Ні. Не хочу. Я сказала, повторюй, Хвойда. Мадам повинна випити липовий цвіт. Повинна випити липовий цвіт. Бо їй час заснути. Бо їй час заснути. А мені чекати. А мені чекати. Повторюю. Чуєш? Зробиш, як кажу, добре? Повторюю, мій настій. Добре. Далі. Далі. Але, мадам, він вистиг. Хоч і так, я вип'ю. Подай. Ти ж подала у честі з найдорожчого сервізу, найкоштовнішого. Thank you.